Подякувати Господу Богу за те, що покликав мене до служіння священства. І сьогоднішня урочистість не відбулася би, якби не благодать самого Бога, бо завдяки Його доброті ми існуємо, і Він останно нас підтримує своєю благодаттю. Власне, тому насамперед хочу подякувати Господу Богу за дар життя, за те, що обдарував мене цим великим даром, даром покликання. Дякую тобі, Боже, що довірив мені цю відповідальну місію нести людям добру новину. Дякую тобі, Боже, за кожну людину, через яку допомагаєш відкривати своє покликання і відповідати на нього. Вчини, прошу, щоб від сьогодні і назавжди це служіння було продовженням Твого досконалого служіння на славу Небесного Отця і спасіння людських душ. Допомагай та підтримуй мене, Господи, на моєму священичому шляху, щоб я не змарнував того великого дару, яким Ти мене обдарував. Нехай в цьому теж допомагає мені Пресвята Діва Марія, Твоя і моя мати. В особливий спосіб хотів би подякувати своїм батькам, мамі і татові. Дякую вам за дар життя. Дякую за труд виховання, за турботу і підтримку, особливо в цей важливий для мене день. Дякую всім рідним, котрі є тут з нами, і тим, які з різних причин відсутні. Мій вибір життєвої дороги і поступ на ній є в значній мірі вашою заслугою. Нехай найласкавіший Господь винагородить вам за все те добро, яким ви не перестаєте мене обдаровувати. Дякую також моєму брату Едуарду, який є тут присутній разом зі своєю дружиною Анною. Дякую тобі, брате, за молитву, за всіляку підтримку на моїй дорозі до священства. Нехай добрий Господь щедро винагородить тобі і твоїй сім'ї. Моє священиче покликання зароджувалося в родині, але зростало і міцніло в нашій парафії. Власне, в храмі, де ми зараз перебуваємо. Тому я щиро вдячний Богу за те, що можу звершувати тут свою першу Євхаристію. Тож хочу подякувати нашому настоятелю, отцю Бартоломею, за молитву, за всі ті добрі слова, які не раз від тебе чув. Дякую за приклад служіння і пастирської праці. І разом з тим хочу подякувати всім священникам, які працювали в нашій парафії і поруч з якими дотривало моє покликання. Дуже дякую ксензу Андрію за прийняте запрошення і проголошене до нас Боже Слово. Нехай Бог щедро винагородить вам за ваш труд. Дуже дякую. Дякую також всім священникам і сестрам, які прибули сьогодні, щоб
розділити зі мною радість цієї урочистості. Дякую вам за ваші молитви та підтримку. Знаю, що, на жаль, багато хто не зміг сьогодні приїхати, але знаю, що єднаються з нами в молитві, тому щиро вам за це дякую. На руки сестри Аліції хочу окремо подякувати всім тим сестрам, які працюють і працювали в нашій парафії. Дякую вам за вашу працю, за ваш вклад в духовне життя як нашої парафії, так і моє особисте. Сестра, запрошую сюди. В особі отця префекта Андрія Безкоровайного хочу подякувати усім отцям-вихователям, викладачам і директорам за все те добро, яке від них отримав, за весь цей труд і зусилля, які ви вклали в моє виховання. Ціную і буду старатися виправдати ваше довір'я. В особливий спосіб хочу подякувати отцю Антонію за виголошені реколекції та духовний супровід на всій дорозі семінарійного життя. Дуже дякую моїй семінарійній родині. Дякую вам, брати-семінаристи, що збагатили сьогоднішню урочистість моєї першої святої меси. Дякую вам за те, що завжди були поруч, за те, що підтримували мене на цій дорозі покликання. І так щиро скажу, що мені вас бракуватиме. Тому бажаю, щоб ви дочекалися цього моменту, якого я сьогодні дочекався, щоб колись ми стали разом за одним Господнім вівтарем. Сердечно вам дякую. І з глибини серця дякую вам, дорогі парафіяни, за те, що ви підтримували мене своїми молитвами, за те, що просили Бога про витривалість в покликанні для мене. Дуже дякую вам за ваші молитви і дари. Дякую всім тим, які підготували цю святиню для цієї урочистості. Дякую також міністрантам, які вкладають ціле своє серце в службу при вівторі Господньому. І водночас виражаю надію на те, що за Божою волею хтось із вас вибере дорогу священницького покликання. Нехай Господь також винагородить своїми благодатями всіх тих гостей, які прибули сьогодні на цю урочистість, в тому числі медіа, всіх гостей, які прибули здалека, хтось приїхав за кордону, хтось, не знаю, з інших міст. Дякую вам, що ви сьогодні зі мною, що я можу разом з вами тішитися цим святковим днем. Дуже вам дякую. І нехай Господь винагородить вам усім і за все. Дуже дякую.